Більшість з вас щодня читають повідомлення про великі смертні випадки на дорогах, коли десятки людей щодня гинуть і гинуть через п'яних водіїв. Я пропоную парламенту невідкладно прийняти законопроект, який передбачить: п'яний на дорозі – це вбивця, на все життя позбавляти прав і сажати мінімум на 10 років тюрму, якщо п'яним вчинив ДТП і вчинив жертви. Я вважаю, це величезна проблема для країни, коли щодня гинуть десятки людей. І останнє. Чим менше говоритимуть політики, тим вищий буде рівень щастя в Україні. Особливо, коли чорнороті говорять. Дякую. Дякую вам.